Пара з Харкова Ольга та Володимир через бойові дії в їхньому місті переїхали до Тернополя. Тут вони знімають квартиру. Наше життя до війни було звичайним. Ми дуже багато працювали, багато планів було на майбутнє, дуже багато проводили часу з друзями. Ми багато мріяли, встроїли якісь плани щодо весілля, думали про дітей. 24 лютого життя Ольги та Володимира змінилося. Район Харкова, в якому вони раніше жили, обстріляли окупанти. Раніше це був район молоді. Там було дуже багато людей, і я навіть зараз не знаю, хто там буде жити, як людям далі там гуляти, на що дивитися. Перша війна застала Володимира у 2014 році. Тоді, пригадує, приїхав на канікули до своїх батьків на Луганщину. В нашому дворі вбила людину. Почався обстріл, і там чоловік такий літній, він просто не встиг добіжати до підвалу. Зовсім не було що їсти. Ну, в нас таке невеличке місто, і люди просто готували на вулицях, просили десь їжу, шукали по магазинах, але все було закрите. Ми змушені були просто бігти від війни, тікати від неї, але знову у Харкові вона нас догнала. Тривожну валізу наречені зібрали 24 лютого вранці. Виїхати з Харкова пара змогла лише через тиждень після початку повномасштабної війни. Ми вирішили їхати дуже швидко, бо подзвонила Володі сестра, сказала, що вона визвала машину, що можуть нас довести до вокзалу. І ми зібрали цю валізу, швидко вийшли і поїхали до вокзалу. І добирались ми до Тернополя 2 доби. У Тернополі Ольга влаштувалася на роботу. Жінка працює майстриною манікюру в місцевому салоні краси. Я зразу знайшла роботу, зразу пішла працювати, бо це антистрес. Спілкування з клієнтами мені дуже допомагає відволіктись від поганих новин. Я так розслабляюсь. Ольга та Володимир кажуть, війна дала їм декілька уроків. Ми навчилися цінувати момент, цінувати близьких, рідних. Ми будемо після війни дуже багато подорожувати Україною, бо ми віримо в нашу перемогу. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.